Доньки Нельсона Мандели подали до суду на свого батька. Вони хочуть позбавити екс-президента Південної Африки права розпоряджатися власними фінансами і мистецькою колекцією. Суперечка триває вже кілька років. Ще у 2004-му на сімейній раді він заявив, що не хоче, аби доньки Зенані Маказіве мали доступ до його фонду допомоги дітям, а це понад 1,5 мільйона доларів. Мовляв, у них і своїх статків достатньо. За даними місцевих журналістів, вони володіють кількома шахтами, більше ніж сотнею компаній, вілами і будинками. За слова, інтереси жінок у суді представляє колишній адвокат Мандели. Він був замішаний у скандалі з продажем фальшивих картин, нібито намальованих самим Нельсоном. Це історія розбитої сім'ї. Він ніколи не був близьким із рідними. Можливо, зіграло роль те, що він багато часу провів у тюрмі і не був фактично батьком для своїх дітей. Але те, як вони поводяться із рідною людиною, дуже неприємно не лише для африканців, а й для усього світу.